такой, только он хромированный был. Вот. Но это тоже некрасиво, но был хромированный со значком, он еще ночью светился. Вот. Думаете, из-за этого его и украли, потому что он был такой оригинальный? Да, ну хороший трофей, хорошая рыбалка. Денис показує ковпачки для колеса автівки. Взяв їх сьогодні, аби замінити ті, що вкрали. Чоловік розповідає, про масові зникнення цих деталей почув від сусідів. Звісно, вирішив перевірити укомплектованість своєї автівки. Побачене неприємно здивувало, адже виявилось, що його машина також постраждала. Власник автомобілів у дрібних крадіжках підозрюють дітей. Кажуть, зараз для них це стало звичайною розвагою. Чисельні відео в соціальних мережах підтверджують підозри водіїв. Адже на кадрах, котрі потрапляють до інтернету, можна розгледіти, що біля автівок частенько крутяться діти. Вони спочатку ходять поміж автомобілів, приглядаються, знімають ковпачки, а потім на своїх сторінках хизуються новенькими трофеями. Тепер Денис, жартуючи, каже, ковпачки буде замовляти із запасом. Конечно, обидно. Вроде там ціна небольшая, но сам факт, не нужно опять заморочиться, найти, купить, выбрать. Вот, а тому, кто их украл, пользы вообще никакой. А как думаете, для чего они забирают? Привлечь внимание, хайп. Заради лайків та підписників сучасні діти можуть не тільки порушити закон, але й ризикнути своїм життям, каже психолог. А крадіжка ковпачків – це один із способів заявити про себе та стати популярним серед друзів. Гаджети та соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя підлітків. Аби виділитись поміж інших, вони намагаються запостити щось оригінальне. Тому нерідко заради вражаючих фото або відео лізуть на дахи будинків або забираються на потяги. От поколения к поколению детские игры меняются. Они очень сильно трансформируются, и в каждом поколении появляются какие-то свои особенные игры. Часть данных игр связана напрямую с гормоном стресса, адреналином и норадреналином. И дети действительно чувствуют себя взрослыми, когда они иногда ставят себя на границу между чем-то опасным и безопасным. В поліції кажуть, офіційних скарг правоохоронці не отримували, але такі розваги можна вважати дрібним хуліганством. І у разі надходження заяв малолітніх колекціонерів або швидше їхніх батьків можна притягти до відповідальності. А щоб діти не захоплювались незаконними та небезпечними розвагами, варто з ними частіше спілкуватися та говорити про можливі наслідки, нагадують психологи. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство телевидения новости.